ученый, блядь. Сзади здесь все тихо, ничего. Ну, раздевайся, что ты. Ой, ну давай нам время потом. Иван, давай зарядку делать. Покажи, Петрович, как ты умеешь ключом махать. Сюда и как ключом умеешь махать. Зачем? Вот у меня так не получается. Смотрите, ключ вот так же. Это слишком тяжелое. Ваня, ну тренируйся. Ваня, давай. Садитесь, а ну что вы бегаете? Петрович сегодня плохо спал. Кто плохо спал? Он. Огнедышащий дракон. Ваня, а что, нос не дыхал, да? Вообще, да. Подвергнутый это. Мне доставалось, да. А что ты, Ваня, ты опять натыкал телефон или выиграл? Не, он все время мясом буквально пришел. Ну, так стоит. 15-20 минут. Даже у бабушки лопату взял, до дома принес, який трамплин там соберу, блядь. Да, ладно, садись. Трамплин. Звони мне, кажи, папа, можешь я лопату на дому принесу? Ты видишь, тогда сейчас даже не перетруждаться, что ты там сильно копал. Хорошо, да, они там прям. Ну, не, ну а что вы там копали? Перегружаться сейчас не надо. Ну ладно, Ваня. Сбивает меня, ну-ка садись. Руки повесь. Что ты что уж не больно? Ваня, тихо. Короче, серьезно, что это такое? А что еще? А что так? Не поделал, так и болит, чи меньше стало болеть? Кто? Ну, тут мышцы. Мне кажется, меньше. Меньше? Да. Петрович, ты что такой серьезный? Ну а что вы хотели за два сеанса, чтоб... А что я серьезный? Я еще не проснулся. Но спал нормально. Да? Да. А я вообще плохо спала из-за огнедышащего дракона. Ну вот, короче. Вот тут. Ваня, тише, тише, Ваня. Все, расслабься. Вообще. Мы избиватели. Ваня, тебе ж надо это... Слушай. Це не шутки. Тревожиш, неправильно покажи. Він як буде далі хуже дихати, він взагалі спати не буде. Все вместе. Можна мені посміятися. Помовчи. Так, Ваня. Бачиш, як сердечко вліз. Дивись сюди. Ну так правильно, значить живий, дрожчий дракон. Далі, мертвий. Що за ха-ха, ви що сьогодні? Что тут принимали или что? Я сегодня... Ваня, тихо. Знаете, мы по пути виноград ели. Ну, 103-63, 94-42. Ну, потому что он смеялся. Ну, может, так смеялся. Так что, тут чуть-чуть меньше стало, да? Да ну, меньше. Меньше, это однозначно. Ты как ты? Как сарделька, что ли? Ты сарделька толще, иначе. В левую не плечо поворачивается, не да, приклини его. Ага, ну все, спереди тут больно, бачу. Ладно, Ваня. А ну прыгай на стол. Тихо, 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 не вдарь, сейчас подбиваешь и полты мне все. Вперед чуть-чуть. У тебе саме коліно болить, як береться? Ні, ні, ні. А що? Ну просто как-то не за... На одному коліні? Ні, ну як висіти? Ну от ото тобі погано, як я так берусь. А, у нього коліно болить. Тому він боїться, ну це. І болтаються чашечки. Ну росте, тому що ж, як там у нього може ще там... Які вам мислі в голову приходять? При чому тут росте? Оце так само, коли в больниці прийшов такий, як він високий, 14 чи вищий. І в нього один глаз хуже почав бачити. А йому кажуть, так він же росте. Так чого один погано бачить, а другий краще, нормально. Він же ж теж росте. Це спина. Тільки ви бачите, він не казав, що коліна болять. Тільки як дотрагується, при нагрузці вони не болять? Чи болять? Та ні. А що довго думав? Позмінював.
Якби жирафа на третій сутки виходила. Знаєш, що до жирафа на третій сутки виходить? Шия длинна. Петро став просипатися. Ваня, це примерно як у папи шутка про зайця, да? Пожило. Зайця смішніє. Петро смішніє, ще не достатньо. Що там про зайця? Вона ще вийшла зараз на кольця почесати. Сара, шутка. А у тебе новенька, Петрович? А жирафа? Тоже, наверное, пока такая. Жарил по копейка, поїх водою стік, да? Про зайця. Ваня, а що так? Поріг чи не поріг? Щекотно. Короче, ее надо чухать и чухать. Петрович, ты ж пританцовываешь. Так что же на месте? Что, просыпаться? Он баду стал, да, чечетку? Что-то речь надо порешить. Не, я решил, да, что буду это дивиться и буду думать. Что да? Да, нет. Да, мне не нужен больной. Я напьемся, выйду, кто мне будет кормить. Будеш його ти кормить, якщо він буде такий. Там теж, треба поки ще сили їсти, буду йому це так робити. Ваня, я ж тобі ноги роблю, ти ноги не даєш мені. Дивися, як я тру, з усієї сили він дає вже. Уже не щекочаться вони, щоб що ми зробили, три сеанси. Вони вже так не щекочуться. Уже я з усієї сили ділю. Ну, не з усієї сили, ну, по крайній мірі, крепко. Ну, ти ж можеш не смазувати, а через простині робити, понятно? Ну, через смазувати може краще буде. Ну, тому що колени у нього, якщо чашечки болять, вони можуть почати скоро бити. Якщо до колена дотрагуєшся і йому не подобається, значить вони скоро почнуть боліти. Я запрещено на BMX їздити, але не забрити. Кого? На BMX їздити, може, то, що на вілі? Може, ну такого не должно бути. Чашечки болтаються, значить не вистачає сигнальної жидкості. У тебе одна чашечка болтається, ліва, дужче. Та не так, треба лягти, розслабити і зразу. Та й так будеш почути. Що? Болтаю. Ну от. Так ти більш сікого, а йому сікого. Мені нічого не болтає. Так ти ж напрягла, ти розслаб. У неї ліва, по-моєму, якась одна чуть-чуть дужча болтає. Напрягла, ну, звісно, я теж напрягла. Я не пам'ятаю, я теж більше. А може, то не в тебе. Смотри, вот я ногу напряг сюда, видишь, она стоит мёрзла, а расслабил ногу, видишь? Ну, конечно, если напряжешь, то будет. Понятно. Так а вот, потом, усе шпила, и гайморовые пазухи, у него ноздрь одна больше, одна меньше. Из-за того, что это давно происходит, плюс он насидел. Это не наследственно. Я забыла сережки одни. А вона за сережки, ты понимаешь? Це не наслідство, це нажито. Так само, як приходять, у нас усі голова боліть, це наслідство. І папа, і мама, всіх полічив, всі голова перестала, що наслідство. А в тих і інфаркти були всі, і менший брат умер, і батько умер, він каже, у нас наслідство. Поробили, в нього 110 на 70 давлення стало, все, вже годів 5, все нормально. І наслідство все пройшло. Це от маска. Є щось, звісно, наслідство, але не от це. Алергія – це коли родився з алергією, а це все алергічні реакції. Понятно? У тебе родився, не було ж алергії? Ні. Не було? Ні, ну, от. Так і у тебе ж тут ж не було, на сьогодні тебе пішла алергія, да? Тут десь ж не було. У мене вже ж забуло, коли у мене була алергія в інституті. Слухайте, після правильної інформації. Чого ти злишся? Діло в тому, що ж, дивись, ті рази, відіко привозили його, з першого сеансу проходила алергія. Якщо б це було наслідственне, нічого б я їй щось друга причина, воно б не проходило з першого сеансу. Тільки ж ви мене не слухали і не робили. А тут плюс ще осінь час. І вона усилюється. Осінь все вилазить, де тонко там і рвється. От у нього на алергію. Зараз поробити. І ви, як вже почала не проходити, тоді ви запереживали. И ну, эти тоже. Годы вообще в июне начиналось, да? Потом как-то слушай, позже. Я перебиваю. У меня парень учился 40 ему, там, 38, по-моему. А сыну 16, а ему 40, по-моему, и 38.
Так вот, сын не мог даже ехать на учиться, потому что маршрутки не может ехать, тошнить ему. А ему 16 лет, так с Вазмиром. А у папы была сперва сезонна аллергия, потом она перейшла в круглогодичну. И полечилися, и в нього вона пройшла, і в сина тут. Тільки почалась війна, вони сина відправили, а він, ну, його почти вилічили. Типа, ось війна зараз закінчиться, буду лічитися. Ну і так його нема вже 2 роки. Ну недавно дзвонив, ну як, де-то місяць-два, нормально у нього. Так от вона починалася з сезонної, потім вона прийшла в круглогодичну, і нічого не поміняє, не допомагає. Оце він їде, соплі летять, сльози течуть, а він ще їздить на грузовику. Так я вам примери приводю. Можу дати телефон, побалакайте з ним, як у нього це починалося. Це за спазмом все. І треба його робити. Його ж робити вам не сложно. Беріть, робіть. Не хочете робити, значить возите, робимо. Платіть гроші, будемо робити. Данюшка, ти там жив хоч? Да. Він уже видержуєш, дивись, які нагрузки, як я тут. Да, вже я смотрю, що він мене вже видержує. Конечно. Тепер вже можеш робити, то тоді не як було робити, а тепер є так, Ваня, давай руки під голову. І пішли, ще шия, ще зможеш тут. Не давай, ми подивимося. Сильно не смазуєш. Я думаю, може треба нам теж якусь жировку таку взяти, щоб його це, або будемо її без жиру мазати. Тому що так, коли треш руками, воно тоді не то. Так, звісно, тільки ж треба, що олію купив в цій олівковій, та й роби, оце ж олівкове. Да? Ну, звісно, хочеш маслом, подсолнечно, скупається гаразд. Головне, щоб смазка була. Без смазки так не зробиш. А просто що олівково воно не так пахне, так? Да? Та воно взагалі не пахне, тому що я з масажними не роблю, тому що у многих алергія там на всякі запахи. А така хоч підходить всі. Бачиш, і туди вдається, чи ні? Ваня, ти там прозріваєш котю. Ваня вже. Думаю, Йосип помагає. Ага, оце вже бач жорстче дав. Викручується. Ну вже можна робити. Раз, Ваня, а тепер беремо ту саму жорстоку баночку. Ну, без різьби. Живе. Понятно, перестане алергія опять. А що ви зараз на це привезли три сеанси? Скажете, та ви ось три сеанси і думаєте, спригнули. Та ні. Тоді треба було робити, тоді б недовго робили. А зараз треба додати. Кажу як хорошу правду, так і погано. Тому що кажу вже з опита. Вже ж таких у мене багато було. От у кого воно тільки починається, воно швидко проходить. А у кого вже хронічно проходили, а може в нього буде швидко проходити. Всі ж рази швидко проходило, з одного сеансу. Чики проходило. На якесь время ходить. В тому году у нас как-то быстро прошло, да, у него? Да. Так, чем дальше в лес, тем толще партизаны. Нет, те годы у нас еще хуже у него было, вот года 2-3 назад, до войны. Вообще у нас, да, помнишь, тогда было, что... Так мы же порубили. Ну, це мы еще вас не знали, да, и мы тогда ему таблетки давали, так его вообще понесло. Он стал у нас на Гиркина похож, помнишь? А, так гормональные таблетки ему давали. Чьи ему таблетки давали? Ну так правильно, так вот это ж... Я же вообще не мій, да. Так вот слушай, если ничего так вы не будете рубить, опять он будет на таблетках. Понятно? А таблетки все гормональные. Ну таблетки, не таблетки, как раз. Препараты будут все гормональные для этого. Нет, таблетки это вредно, да. Я тоже стараюсь таблетки поменьше. Только, как, ну, если сильно заболел, то вот это все-таки пил, это как его? Интер или как он называется? Интер, да. Ваня, ну-ка давай ручки. Нет, что ж она, он здоровый, только как там не видно было. Немножко засидел. Вот тоже, бачишь. Надо тоже массажировать. А что это за... Ай, что за голубая голова, Петрович? Что? Что, у китайцев голубая голова, что ли? Не, так а если... А ты что, не знала, что если подстриг, то тут синя будет. Вот шкура. Тут шкура синяя всегда. Вот тут, если подмешан ребенок с китайцем, будет родиться, будут пятна такие сами синие.
Понятно? Белый и синий. Как у аватара такая стрелка. А что, ты не знал? Если где-то можно вычистить по голове. Ну потом оно проходит по пятнице через там какое-то определенное время. Понятно? Пока ребенок маленький, только родился, будет пятна вот такие синеватые. Так я тоже мог писать. У меня перед этим ребенок был 11 лет, да? Так у него тоже проблемы там, я не помню, что там еще. Ну, я только потяну его за голову, а он, ему больно. Больно дотрагиваться до лица. И вот тут он нажимает, а его аж кидает. Так больно. А мама не верит, да что ты такое, ты что, до него подходит, давай ему. Та и себе давай. Так не должно ж болеть. Так оно у всех болит. Так ты себе нажми, себе давай, не болит. Не верит. Вот это так само ты не веришь. Тільки в нього коліна, а не отут усе болить. Хоча може і тут болить, дивись. Не болить. Бач? А до того не дотронешся, а вона все повірить. А чого я не вірю? А я ж не знаю, що ти не віриш. Я все вірю. Ні, правильно, Віка, завіряй, но провіряй. Я зараз свої ж мислі, що типа, в себе пробуєш коліна. Тебе ж немає такої проблеми, тому в тебе коліна не болять, як ти дотравлюєш. Таких багато, що до них ніяк дотронуться до коліна. Таких багато. Не він один. То ти взагалі, ти крепкий у нас, так? Помощь його везе, ти подивилась. Так це в нього панічна атака. Він не може через мозг переїхати. Так щоб отакого, як отаке буде, то оце все соплі і чашечки. Це все буде сказка. Пугаю. Ти вмієш? Да. Давайте я вас сейчас чуть-чуть расслаблю и расскажу. Нет, это не означает, что так и будет, я просто кажу. Как меня закаляли, почему я ничего... Да, как я там закаляли, то он тоже не знает. Нет, в детстве часто было. Если, конечно, сейчас опять кто-то не позвонит и не будет просить. Ну, оставлю на завтра. Завтра ж у вас нет, завтра там с 1 майска. Перша травенська їде. Оце тут усе дуже хорошо масирують. Тут у нього все больно. Я не чую, кажуть мені. Не криває в мене там. Ваня сьогодні у нас була дуже щедрако з храпом. Так, Ваня. Що? Пене ти біж. Іголки, уголки. Тихо, тихо, Вань. Сьогодні просять двойну норму поговорити. Видихай. О, потянувся, як черепаха. Ага, шею потянувся. На 2 сантиметра. Видихай. Дихай. Що? Видихай. Дихай. Дихай. Ні, вдохни, вдохни. Дихай. І як я тяну, починаю потихоньку видихати. О, бачиш? Ось ми з тебе з черепахою. Ти скажи вдихай, а я кажу, що видихай. Вдихай. А у нього так виходить, що я наче видихаю. Кажу вдихай, наче видихай. Ваня, а ти що, скрипи зубами? Скрипи зубами? Оце за цього скрип зубами. Оце в кого скрип зубами, кажуть, глисти там річ, тільки поробили скрип зубами. Ні, в нього нету скрипу. Нос не дише, це та да. Подождіть, Ваня, лучше не став нос дише? Оце третій сеанс, воно одинаково на одному рівні, не? Да, ну це потім. От ходить через час, через два, так? Да. А то було на сеансі прямо відходило. Да, раніше одразу опускали. Ну ми вже не слухали. Ну це ще спровоцирує те, що осінь чи час. Тоді треба час більше, надо, щоб його... Так він хорошо дишав взагалі, Петрович. Та от, мабуть, почалося, коли ми тоді привезли, дві тижні назад. Так от треба, чи три місяць назад, чи десь, приблизно. Так от треба було тоді його поробити. Ви ж не послухали мене, ніхто не робив, не возив. Ну пройшло той хорошо, кожен раз проходить, а тепер не проходить. Ну як, воно пройде тільки, зараз треба тепер дати крепкий толчок. Галіна, та туди тепер ноги йдуть. Раз, дивись, хорошо, а ну ця не пішла. І ця пішла. Так, я так, проривчик сьогодні зробила. Чуть-чуть лучше, так. Ваня. Ну подиши, подиши. Ура, Ваня, ура, шивобода. Так, Ваня, сейчас еще попробуем тракции сделать, если получится. Вот так, Ваня. Растяжечки просто. Да, тракции только не сидели. Вставай. Садись, куда ты побежал? Замолился. Петрович, а
помнишь, я первый раз тоже рассказывала. Вот так будешь, дивись. Да ты не один раз. Дивись, Ваня, так подождите, не мешай. Туда будешь так, сюда, так дотягивать. Я буду там продавливать пальчиком, а ты... Как бы через силу. А можно мне салфетку? Вот же лежит. Вот все, что я салфетку. Все хорошо. Все, давай крутим влево-право. Ты как бы как через силу, да? Напрягай, а да. Куда же он идет? Влево-право и дотягивай. Дотягивай. Теперь вправо. Дотягивай. Влево. Право. Влево. Та не тікай, Ваня. Давай, крутим. Що, так? Давай отак дивися, будеш. Тягнуть отак. Да-да. Ти заморився. Оце ти попав сьогодні під його укалування. Все, може, все закінчилось. Давай, а ну подожди. Давай. Наклоняй голову вниз. Тягнеш? Та ні, все не тягнеш. Вдихай. Вдихай. Лоб ложи. Все. Вставай, лягай на живот, ноги на пол. Це зараз реакція у нього така. Садись, Вань. Считай, що ти на велосипеді їдеш швидко. От це, значить, дуже круто произошло, да. У тебе все. Ванюшка. А ну подивися, що з пульсом. Ну, сиди, пожалуйста, ну що це таке? Должно быть какой-то переломчик такой. Это все круто. Ты выдержал. Перегруз сегодня. Не, нормально. Не, хорошо, да, хорошо. Тихо, Ваня, все. Вика говорит, что у нее один раз она плакала. Раза два или три было, что хныкала. Ну, один так, Ваня. Раз слезы. Да, раза два или три было за вот эти, сколько ж мы уже... Так, Ваня, это же первый раз тихо, а то же у него он все время хныкал. Тоді ще перший раз. Угу. Таке саме. Ні, ну він більше як стрес, а зараз його прям проколбасило, от як мене, дрож, от це все. Зараз воно поколбасить, чуть поколбасить перестане. Ні, наверное, треба його, да, коли спочатку іголочки, потім. Так дивись, як ти пульс став медленно бити. Хоча зараз воно 5 попадає. Ні, воно не поміряє, я зараз показую його 30. Тут вже все. Не хочу мерить, Ваня. Море разбушевалось тебя там. Ты молодчинка сегодня, сынок. Ну все, вытирай. Стой, я чуть полежу. Хорошо. Лежи, лежи, я тебе сейчас вот так скажу. А, скажу. Давай, вытирай. Сможешь, да? Мы сейчас можем. Вот собачья как у вас, что не могу стоять. Так.